Усім добрий день. Дуже дякую, що запросили. Дуже приємно, що такі урочистості у нас відбуваються у місті. І взагалі хотів би трішки змінити, мабуть, градус погляду на всю цю подію, так як справді було сказано дуже багато про історичний аспект, Магдебурзького права, чому це так важливо і чому це пов'язане із нашим містом. Але хотів би таку... Знаєте, мені здається, що одна із ключових речей, чому взагалі моя сторінка має якусь таку популярність серед громади, це те, що я доношу слова, речі простими словами. Я б хотів би зняти таку, знаєте, таку серйозну ширму того, що от ми сидимо, таке от Магдебурзьке право, це все дуже так важливо, ми всі цим дуже переймаємося. Це потрібно доносити, мені здається, лаконічно і дуже просто, щоб люди це справді могли сприймати належним чином, що справді це є не просто якась дата, яку ми сприймаємо як щось відповідне. Ну, да, дата історична, да, зрозуміло. А для чого? Чого вона? Ну, мені здається, що просто такого об'ємного самоусвідомлення в місті, можливо, і немає. Але головне, що воно відроджується. Знаєте, сьогодні взагалі проблематика 21 століття – це така підміна понять «праве стає ліве, ліве стає правим». І я проводив цього року 3 екскурсії великі, там, бо на одній з них було близько 150 людей. І знаєте, формат екскурсії такий, що я розповідаю про місто, показую на фотографіях, де що відбувалося, де що знаходилось. І одне із таких ключових аспектів – це те, коли ти вже провів екскурсію протягом 2 годин, розповідаєш про те, яка у нас спадщина насправді велика була, і архітектурна, і історична, і культурна, які у нас взагалі люди були. Там навіть той ж самий Самвіл Підгірський, який був дипломатом Української Народної Республіки і депутатом 2 польських сеймів. Але про таких людей мало хто знає. Мало хто знає про полковника Миколу Пирогова, який, до речі, побудував Коверчанку, яка раніше була жіночою гімназією. І таких сторінок насправді дуже багато, я забутих. І в ході екскурсії, коли я про це все розповідаю, вже під кінець я підвожу до подій 1944 року, якраз таки Друга світова війна. Багато хто знає, що якраз таки саме Друга світова війна, по суті, поставила такий дуже великий, ну, можливо, не хрест, але такий дуже великий прочерк в розвитку нашого міста, так як справді воно нас відкинуло на багато років назад. І в кінці якраз таки я підвожу до того, що якраз проводиться це все біля стадіону «Верес», де раніше знаходився костел Святого Станіслава. Справді велика грандіозна архітектура, заввишки 72 метри із шпилем. І я це все підвожу до того, що вранці 6 липня шпиль, сама взагалі весь костел був зірваний. І запитую у моїх гостей, а що ми святкуємо 6 липня? День міста. І всі, у всіх нападає мертва тиша. І всі усвідомлюють, ну, те, що справді, ну, а що ми святкуємо? І от якраз таки саме через це я хотів би доносити історію під іншим градусом того, що справді потрібно розуміти похідну подію. Так як усі події, що ми бачимо сьогодні, це наслідок подій 20-го століття. І те, що ми маємо сьогодні, це якраз таки люди, діти тих людей, які були попередниками. І розумієте, це все дуже така важлива річ, яку потрібно розуміти, так як історія – це не про дати, про незрозумілі дати до незрозумілих подій, а про справді такий ланцюг, знаєте, навіть, можливо, спіраль, яка вверх, весь час йде вверх і підіймається. І з цього всього приводу я б хотів би додати те, що ми справді маємо усвідомлювати це все. І саме я б хотів би, щоб ця дата, саме 24 грудня 1518 року, те, як ми сьогодні всі зібралися, щоб вона була таким, якби, головним пунктом того, що ми почнемо переосмислювати те, хто ми, чому ми, як ми взагалі до цього дійшли, і що взагалі Ковель себе представляє. І я переконаний, що вже зважаючи навіть за 2 роки цієї активної діяльності, я вже бачу зміни. Мені дуже приємно те, що навіть коли при проведенні робіт, не пам'ятаю, вулиця біля Незалежності, Винниченка, біля костела Святої Анни, там є трьохповерховий будинок. Вербицького, правильно, дякую. Так, біля Вербицького. Там проводили ремонтні роботи у подвір'ї, і робітники натикнулися на фундамент.
Мені сказали, що декілька сверл поламали, поки його просверлили, але саме головне, мешканці почали говорити, тут знаходився паровий млин Армарніка, от там ще за царських часів забудова. Тобто самі мешканці розповідають робітникам, вони самі знають вже, що тут було, до того вони цього не знали. І такі мінімальні аспекти, вони справді гріють душу, і це є справді найкращим компліментом тої чи іншої діяльності, коли справді воно зберігається в масах і воно розповсюджується. І я хотів би все це закінчити тим, що ми маємо пам'ятати, хто ми є, звідки ми прийшли. Так як справді етнос у нас був дуже розношерстний, але самі розумієте, що євреїв всіх знищили, поляків вивезли, багато українців репресували. І справді значна численність населення вона змінилася. І проблема того, що проблема якраз таки цієї байдужості полягає не в тому, що людям байдуже, а в тому, що не було такої, як то місцевої пам'яті, кому в повному об'ємі це можна було розповісти. І я сподіваюся, що ми всі цю пам'ять, ми її будемо відновлювати, будемо змухувати пил із сторінок нашої історії і будемо будувати чудове сьогодення для чудового майбутнього. Усім дуже дякую.